Це під'їзний шлях до найбільшого дитячого садка громади «Малятко». Донедавна пройти цією дорогою було щитим випробуванням як для дітей, так і для батьків. Втім, зараз ситуація кардинально змінилась. Було дуже багато звернень до Ігоря Федоровича ще в минулому році щодо дороги, яка підходить до дитячого садочку. Тож сьогодні можемо вже підводити підсумок, говорити про те, що дорога зроблена, зроблений тротуар, про те, що комфортно добратися до дошкільного навчального закладу, все зроблено вчасно. Голова громади говорить, більшість доріг у селищі потребують ремонту вже десятки років. Проте коштів місцевого бюджету на це не вистачило б. Тож важливо було знайти інші шляхи фінансування. Тож звернулися за допомогою до нардепа Ігоря Молотка. Вдалося виділити на місцеві громади тут по вулицях 4 мільйони з дорожнього фонду Сумщини. Нам вдалося залучити кошти для виконання робіт. Сьогодні це роботи виконані по вулиці Олександра Шкурка, вони вже фактично завершені. І сьогодні також паралельно в рамках цього відбувається облаштування двох прибудинкових територій. Це вокзальна 7-9 і вулиця Мезенівська, де теж багатоквартирні будинки, де теж майже відсутнє сьогодні покриття. Жителі будинків говорять, вже не перший рік страждають через неякісну прибудинкову територію. Та сподіваються, що найближчим часом проблему вирішать. Це сплошні вибоїни, сплошні ями, по осені це грязь, а в нас є маленькі дітки у двох будинках. Тому ми звернулися до селищного голови із питанням нам зробити ремонт в нашому дворі. Будемо надіятися, що в нашому дворі стане гарно. До цього ніяких ремонтних робіт взагалі в дворі не відбувалося. І сподіваємося, що дорога буде в нас в гарному стані. Тому що коли йдеш з дитиною, у мене дитина є, тут у сусідів є діти, і коли йдеш, то спотикаєшся, то таке каміння, завжди калюжі є. Сподіваюся, що дорога буде у відмінному і гарному стані. Та на цьому ремонт доріг у громаді не завершується. То звернення йдуть саме по дорогам, і їх дуже багато. Але ми не любимо говорити наперед. Все в плані, тільки після того, як буде виділено фінансування, ми вже будемо говорити, які саме дороги будемо робити на наступний рік в селищі Краснопілля. Карина Панікар, Ірина Дворніченко, Олександр Писарєв. Новини СТС.